Шкільний конкурс «Мина Дія Твоя Україна» відбувся у Івано-Франківську. На ньому щороку вшановують кращих учнів та педагогів міста. Серед них ті, хто досягли чимало успіхів за навчальний рік, який завершується. Переможець визначається таємним голосуванням колегії міського управління освіти. Кращих учнів обирали серед 20 тисяч школярів. Місто Івано-Франківськ може похвалитися те, що саме в місті Івано-Франківську у нас найбільше перемог, їх є 147 на третьому етапі всеукраїнських предметних олімпіад. А також 14 перемог ми маємо на четвертому всеукраїнському етапі. І 8 перемог на найвищому етапі всеукраїнському малій академії наук. Звання «Учень року» здобув вихованець першої гімназії Арсен Масляк. Серед його захоплень – фізика, хімія та інформатика. Щоправда, найбільше полюбляє науку про небесні тіла – астрономію. Відтак, згодом братиме участь у міжнародній астрономічній олімпіаді в Південній Кореї. Наукові здобутки в школяра чималі. Перш за все, в мене було 4 перших місця на олімпіадах міських. Ще були призові на обласній олімпіаді і на всеукраїнській олімпіаді з астрономії перше місце. Мати Арсена Оксана Масляк не уявляє, звідки у сина такий потяг до точних наук. Припускає, це заслуга гімназії. Щоправда, навколишній світ цікавив хлопця ще з дитинства. Арсен з дитинства, от він завжди любив всякі енциклопедії, всякі знання. Навіть поступаючи в перший клас після дитячого садка, там був іспит вступний, його спитали: «Арсенчик, маленький, дитина, а з чого зроблене вікно?» І така пауза. Я думаю, боже, що ж він мовчить, чому він не відповідає, це ж екзамен. А він через паузу каже: «З піску». Бідна вчителька навіть не знала, чи це правда чи ні. Переможців щорічного конкурсу «Мина Дія Твоя Україна» нагородили дипломами та грошовими преміями. Загальна сума премії для відмінників навчання складає понад 50 тисяч гривень. Іларіон Іваненко, Сергій Шваюк. Новини на Вежі.